Вони першими стали на захист своєї землі. Як в Україні вшановують добровольців. Досить вбивати велосипедистів. У центрі столиці лежачий протест. Історія в дрібницях. Репортаж з унікального музею Гудзиків. Про все це у найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Сьогоднішній день на фронті розпочався з ворожого обстрілу зі стрілецької зброї біля Травневого на Луганському напрямку. Одночасно противник атакував з кулеметів великого калібру. Наші позиції поблизу Богданівки на Донеччині. Втрат серед наших захисників немає. А от напередодні поранено двох українських військових. Ворог двічі відкривав прицільний вогонь по укріпленнях армійців. Зі снайперської зброї бойовики атакували неподалік Мар'їнки. А по позиціях Збройних сил під Авдіївкою били зі станкових протитанкових гранатометів. За даними розвідки, одного окупанта знищено, трьох поранено. Сьогодні в Україні відзначають День добровольця. Саме цього дня, 14-го року, сформувався перший такий батальйон із 500 бійців, які раніше були у складі самооборони Майдану. 5 років тому вони зібралися на військовому полігоні в Петрівцях під Києвом для вишколу, ну а потім вирушили на схід країни боронити державу від російського агресора. 162 армійці з першого підрозділу отримали державні нагороди за мужність, 23 – посмертно. Добровольчий рух став рушійною силою українського війська, наголосив сьогодні президент. Та коли в березні 14-го стало ясно, що розпочинається війна, стало ясно, що під загрозою наша незалежність, що Україна фактично безоборонна, трапилось те, чого ворог точно і ніяк не очікував. Український народ миттєво самоорганізувався. А сотні самооборони Майдану в найважчий час для України прийняли рішення на себе взяти відповідальність за захист вітчизни. Вшановували добровольців сьогодні по всій країні. Як проходили заходи, дивіться в нашому матеріалі. У Дніпрі до Дня добровольця провели мітинг реквієм. На алеї пам'яті до стел з іменами героїв поклали квіти, священики відслужили панахиду. Пам'ять полеглих вшанували неподалік місця, де навесні 2014-го створювалися перші легендарні українські добровольчі батальйони – «Дніпро-1», «Донбас» та «Кривбас». Для людей, кого не торкнулася по-справжньому війна, можливо, ну, так дійсно це свято. Для нас, для тих, хто приймав безпосередню участь в цьому, це завжди і день суму. Тому що сьогодні ми святкуємо, не щоб святкуємо, а зустрічаємося, щоб згадати наших побратимів. Тому свято завжди таке безрадісне. Українським добровольцям третє! Слава! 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 В Івано-Франківську добровольців шанували на Європейській площі. Звідти колоною пройшлися вулицями міста до меморіального скверу. Там відбулася панахида за загиблими добровольцями. Українське військо у 2014 році не могло би встояти, якщо б не було добровольців. Ми маємо тверді переконання, що після нас прийдуть інші і ніколи ніякий окупантський чобіт не буде топтати нашу землю. У Кропивницькому організували флешмоб на підтримку військовополонених. Понад сотні учасників за допомогою синіх та жовтих карток утворили корабель, над яким розгорнули прапор Військово-морських сил України. Поруч друзі та рідні військовополонених утворили ланцюг, тримаючи в руках їхні фото та написи із закликами звільнити українських бранців. Серед полонених 4 жителів Кіровоградщини. Це Роман Мокряк, Андрій Артеменко, Сергій Глондар та Олександр Коріньков. Ми таким чином показуємо, що нам не байдуже. Ми намагаємося в суспільстві затримати це питання, залишити його таким, щоб воно залишалося актуальним і для нас, і для людей, які у владі вирішують зараз питання по військовополоненим хлопцям. А в Рівному на залізничному вокзалі виступив військовий оркестр оперативного командування «Захід». Такі акції пройшли і у Вінниці, Хмельницькому, Житомирі, Одесі та інших містах. Військові музиканти виконали композиції на вшанування мужності та героїзму захисників України, учасників добровольчих формувань. Даніл Снісер, новини телеканал «Інтер». Андрій Коротунов, герой нашого наступного сюжету, побував у найгарячіших точках Донбасу і обороняв Донецький аеропорт. Він один із перших добровольців, які подалися на фронт у 2014-му. Як сьогодні живе ветеран АТО і про що згадує, поцікавився Гліб Гаврилов.
У нас такий девіз – ніхто, крім нас. А хто піде захищати, крім нас? Саме з таким настроєм Андрій вступив до лав добровольців. У 2014-му, коли почалися воєнні дії, чоловік не раз ходив до військкомату і лише з третьої спроби його мобілізували. Адже тоді за фахом Андрія кулеметник-навідник вже набрали військових. Мене взяли в третю волну. Ми прийшли на базу 95-ї бригади, нас створили новий батальйон, 90-й батальйон. До того, як потрапити на фронт, Андрій був цивільним, працював будівельником. Його рішення сім'я сприйняла не одразу. Я його підтримала. Мені, звичайно, страшно було. Я трішки з ним і спорила на рахунок цього питання. Але коли він мені об'яснив, що якщо він не піде, то не буде кому захищати державу. Чоловік побував у найгарячіших точках на сході, обороняв Донецький аеропорт. Розповідає, морально був готовий до можливих випробувань долі. Значно складнішим стало пропустити війну крізь себе, а особливо болісно, каже, втрачати тих, з ким воював пліч-о-пліч. Всі думали, що вони знають, як це втрачати друга, але виявилося, коли пройшли перші перестрілки, перші падіння міни і перед тобою вбивають твоєго товариша, ніхто мені к этому не був готовий. Страшніше, як смерть, нічого не. Как бы я считаю, что войну можно, нужно останавливать любым способом. Утім, на фронті Андрій знайшов справжніх товаришів і досі підтримує з ними теплі стосунки. Повернувшись зі сходу 3 роки тому, відкрив власну справу. Сьогодні він люблячий чоловік і батько 2 синів, однак переконаний, якби його призвали зараз, не роздумуючи, знову пішов би на передову. Гліб Гаврило, Дмитро Курченко, новини телеканал Інтер. Росія грубо порушує права людини в Криму. Про це заявив Держдепартамент США. За даними відомства, на території півострова тривають викрадення та залякування. Людей катують і закривають у психлікарнях. Крім того, окупаційну владу звинуватили в обмеженні свободи слова, а також системній дискримінації кримських татар та етнічних українців. Міністерство закордонних справ Швеції викликало на килим російського посла через справу про шпигунство. Про це пише місцеве видання Dagens Nyheter. Від посла Віктора Татаренцева вимагали, щоб з країни поїхав один із дипломатів, якого підозрюють у збиранні розвідданих. Росіянин нібито мав зв'язки з громадянином Швеції, який ще 17-го року шпигував на користь Москви. Нещодавно його теж затримали. Виходу по-англійськи не буде. Лондон не хоче покидати ЄС, не попрощавшись. Парламент заблокував Брекзит без угоди. А це означає, що Британія залишиться у складі ЄС довше, ніж планувала. У деталях процесу розлучення розбиралася Світлана Чернецька. Вона у Лондоні. Крики протестувальників раз у раз вриваються в телевізійні ефіри. У цьому сквері навпроти парламенту робота кипить майже цілодобово. За перебігом Брекзиту стежать журналісти з усього світу. І завдяки хаосу в британській політиці новин не бракує. Прошу порядку. Чимало роботи і в депутатів. Напередодні вони проголосували за заборону Брекзиту без угоди. Адже розлучення без жодних домовленостей загрожує чималими економічними ризиками для країни. А оскільки згоди щодо умов розлучення з ЄС немає, наступним кроком стало голосування щодо відтермінування Брекзиту. До дати виходу з ЄС лишилося 2 тижні, тож будемо голосувати за перенесення цієї дати. Але для цього має бути причина. Якщо просто відфутболювати проблему, це нікому не допоможе. Ми проситимемо про коротке відтермінування до кінця червня, але, звісно, немає гарантії, що Європейський Союз на це погодиться. Тим часом прем'єр Тереза Мей не втрачає надії, що її угоду з Брекзиту депутати все ж таки підтримають. Уже двічі документ провалився в парламенті, але Мей збирається висунути його на голосування втретє. Лише в разі підтримки угоди з Брекзиту уряд зможе просити про відтермінування виходу з Євросоюзу. Але я наголошую, це можливо лише якщо парламент проголосує за угоду. Якщо її знову відкинуть, нам доведеться просити значно більше часу. Сама Тереза Мей вже ледь говорить, вона хвора і втомлена. Останні дні для неї були найвиснажливішими на посаді прем'єра. Вона переживала поразку за поразкою в парламенті, і навіть найближчі колеги з уряду не підтримували Мей на голосуванні. Заклики до відставки прем'єра лунають і від соратників по партії, і від опозиції. Прем'єр-міністр нам дала вибір між її угодою та виходом без угоди взагалі. І за останні 24 години парламент відхилив обидва ці варіанти.
варіанти. Тож відповідальність за вимушене відтермінування лежить цілком на прем'єрові. І тепер парламент мусить взяти контроль над ситуацією і зробити те, що не вдалося Терезі Мей за 2 роки. У Брюсселі пильно стежать за розвитком ситуації в Лондоні, тож не дивуються, що Брекзит не відбудеться вчасно. Офіційну відповідь щодо перенесення дати зможуть дати рівно за тиждень. Там відбудеться черговий саміт Євросоюзу, на який приїдуть всі лідери країн ЄС. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, новини, британське бюро телеканалу Інтер. Закрите небо. Сполучені Штати приєдналися до низки країн, які заборонили польоти Боїнгів моделі 737 МАКС. Серед них і Україна. Рішення американського президента представники корпорації Боїнг підтримали. Усі деталі в Тетяни Логунової. Сполучені Штати трималися до останнього. Про заборону польотів Боїнгів моделі 737 МАКС президент Дональд Трамп вирішив повідомити особисто. Будь-який літак, який зараз прибуває в повітрі, прибуде до місця призначення і залишиться на землі, допоки не буде повідомлення про інше рішення. Пілоти поінформовані, авіакомпанії теж, і вони погоджуються з цим рішенням. Наша головна турбота – це безпека американців, безпека всіх людей. Після заяви Дональда Трампа слово взяла і корпорація «Боїнг». Представники компанії повідомили, вони переконані, що літаки надійні і безпечні. Втім, підтримують рішення президента США і рекомендують Федеральному управлінню цивільної авіації тимчасово зупинити польоти всіх машин цього типу. Йдеться про майже 400 літаків. Тим часом чорні скриньки, знайдені на місці падіння Боїнга ефіопських авіаліній, доправили до Парижа. Дані пристроїв вивчать французькі експерти агентства з розслідування повітряних катастроф. Узятися за розшифрування пропонували і німцям, але ті відмовилися, пояснивши це відсутністю необхідного досвіду роботи з літаками цієї моделі. Коли саме чорні скриньки розшифрують, поки що невідомо. Експерти ж припускають, причиною авіакатастрофи могли стати збої в роботі системи управління польотом. Мовляв, пілоти кілька разів повідомляли про нестандартну ситуацію на борту. Нібито після злету, коли машина набирала висоту, автопілот давав команду різко опустити ніс. Нагадаю, за останні півроку Боїнги моделі 737 МАКС двічі потрапляли в авіатрощі. Торік у жовтні в Індонезії зазнав авіакатастрофи літак місцевого перевізника Lion Air. Тоді загинули 189 людей. А минулої неділі в Ефіопії розбився Боїнг ефіопських авіаліній. Ця авіакатастрофа забрала життя 157 пасажирів і членів екіпажу. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, новини, Європейське бюро телеканалу Інтер. Лежачий протест у центрі столиці провели сьогодні велосипедисти. Вимагали від чиновників покращити велоінфраструктуру міста і повернути ліміт швидкості на дорогах до 50 км на годину. Що змусило людей вийти на акцію, розповість Юлія Касян. До стін столичної мерії з'їхалися кілька десятків велосипедистів. Привід, який змусив зібратися людей на протест, трагічний. Буквально вчора помер один із наших, можна сказати, однодумців. Це діло не варто залишати без уваги. Ось і тому ми всі зібрались тут. 28 лютого на велодоріжці по проспекту Бажана автівка збила Діаса Мужева. Через 12 днів від отриманих травм чоловік помер. Загалом за минулий рік у столиці під колеса автівок потрапили понад 6 десятків велосипедистів. Учасники акції стверджують, причина наїздів – не лише порушення правил дорожнього руху. Усьому виною – підвищення швидкісних режимів на трасах та відсутність у місті розвиненої веломережі. Абсолютно преступне разрешение 80 км в час, которое убивает людей, несоблюдение никаким образом скоростных режимов. Кожен з нас може знаходитись в такому положенні, саме лежачи на дорозі, якщо не буде створено тої самої інфраструктури. Активісти кажуть, розвиток веломережі у міській раді навмисно саботують. Кошти, передбачені на проєктування 7 маршрутів, закладені в бюджет міста. Однак жоден з тендерів на них досі не провели. В січні було оголошено тендер
на проєктування веломаршруту Виноградар-Центр. Натомість він був нещодавно скасований за відсутністю потреби. Негласною мотивацією і підставою цього є, що потрібно детально прорахувати. У мерії пояснюють, тендер перенесли, бо будівництво цього маршруту найближчим часом неможливе. Там є вулиця Крилівська, на котрій має бути реконструкція колії. Якщо ми запроєктуємо цей маршрут, а будівництво буде відбуватися роки 2-3-4, це дуже довга історія. Тобто ті гроші, які ми просто витратимо на проєктування, вони будуть лежати, і проєкт потрібно буде доуточнювати кожен рік і витрачати на це теж бюджетні кошти. Тому це недоцільно. Учасники велоспільноти налаштовані рішуче, тож якщо уже невдовзі не побачать змін, протести обіцяють повторити. Якщо чиновники можуть переступити через ідеї того, що велосипедистам і пішоходам треба жити, то пусть переступять нас по дорозі на роботу. Чиновники запевняють, при проєктуванні нових вулиць та ремонті старих веломережу облаштовуватимуть поступово. Наразі тривають роботи з підготовки веломаршруту від центру столиці до Солом'янки. Юлія Касян, Сергій М'ясоєдов, новини, телеканал «Інтер». Працівника адміністрації президента Олександра Бухтатого знайшли мертвим. Тіло чоловіка помітили перехожі у Шевченківському районі Києва. За даними правоохоронців, напередодні ввечері його пограбували, викрали телефон і банківську картку. У загиблого зламаний ніс. За попередньою інформацією, помер він від ішемічної хвороби серця. Вже затримано двох підозрюваних, в одного з них знайшли телефон загиблого. В поліції перевіряють, чи не пов'язана смерть із професійною діяльністю чоловіка. У радикальній партії вимагають скасувати рішення уряду про підвищення ціни на газ, встановити мораторій на збільшення комунальних тарифів і повернути до держбюджету 1,5 мільярда гривень премій керівників «Нафтогазу». Увесь газ вітчизняного видобутку повинен іти на потреби житлово-комунального господарства для того, щоб здешевити його вартість. Ми вітаємо рішення уряду, який не продовжує на нашу вимогу контракти з головою «Нафтогазу» Коболєвим. Але цього недостатньо. Ми вимагаємо порушити кримінальну справу за розкрадання коштів українців і виведення їх в офшори. Унормувати питання оплати праці державних чиновників і керівників державних компаній. Трагедії, які сталися на військових складах з арсеналами Вічні, Балаклеї, Лозовій та Калинівці, можна було уникнути. У цьому переконані на Павлоградському хімічному заводі, єдиному в Україні підприємстві, яке займається утилізацією боєприпасів. Однак там скаржаться, грошей на їх знешкодження бракує. 2000 тонн ракетного палива лежить у сховищах Павлоградського хімзаводу. За словами керівництва, усі терміни зберігання давно минули, а на утилізацію немає грошей. Міноборони потихоньку з кожним роком уменьшали закази, і в кінці кінців прекратили їх, і я так зрозумів, вони на арсеналах своїм путем це роблять. Я считаю, что это была глупость дикая, когда остановили программу утилизации, когда у нас столько снарядов бесхозных на арсеналах, на базах. И предприятия типа вашего, типа вот нашего Луганской области предприятия могли бы заработать. Цьогоріч підприємство мало отримати близько 300 мільйонів гривень, однак дійшло лише 185. На заводі кажуть, цих грошей вистачить лише на зберігання арсеналу, а це надто небезпечно. Запроваджувати треба іще одну програму – допомоги молодим фахівцям при купівлі житла. У мене проблема з квартирою. Я хочу приобрести собі квартиру, кредити бешені. Денег, звісно, так як у мене муж працює, і я працюю, у мене двоє дітей. Но, к сожалению, мы уже 5 лет копим, никак не можем приобрести. Действительно, у нас молодые люди уезжают из страны массово, поскольку не видят перспектив жильем, там, зарплаты. Но как раз по жилью программа для молодых специалистов должна работать на тех предприятиях, которые будут задействованы в важных, выполнении важных государственных программ. Кредити за помірними ставками та соціальне житло – це один з кроків, який допоможе зупинити еміграцію молодих фахівців, вважає Юрій Бойко. За неофіційними даними, за 5 років за кордон у пошуках роботи виїхали близько 5 мільйонів українців. Костянтин Рєдін, Вячеслав Никифоров, новини, телеканал «Інтер», Дніпропетровська область. У Дніпрі масово занедужали діти. Понад 500 учнів не прийшли сьогодні на заняття. 12 потрапили до інфекційного відділення лікарні. У всіх схожі симптоми – слабкість, блювота і температура. Фахівці ювенальної превенції та санепідемстанції проводять у школі перевірку. Правоохоронці також розпочали розслідування. Чи пов'язане занедуження зі шкільним харчуванням, поки що невідомо. У школі оголосили карантин.
Дети, даже которые не питались в школе, тоже вот с такими симптомами поступили в больницу и приходят домой, и вот с ними все это происходит, тогда у меня вообще нету комментариев, я не понимаю, что происходит. Обережно суха трава. Попри численні заборони, люди вперто продовжують палити сухостій, тим самим завдаючи непоправної шкоди природі. Щовесни по всій Україні горять залишки трави, а з ними поля, ліси, тварини і житлові будинки. До чого призводить така недбалість? Дивіться далі. Володимир Іванович разом із сусідами розбирає згарище. Кілька днів тому від будинку пенсіонера залишилися самі руїни. Із поля, де горіла суха трава, вогонь вітром перекинуло на обійстя. Ще й не дійшло не до чого, до забору. Я ухватив лопату, побіг і сам тушив. А тоді вже бачу воно отак і там, і сюди. Я сюди бігом. Ну, що я тут зроблю? Воно вже дійшло сюди до хлєва, чи як він там. Майже гектар спустошеної території, вигорілі господарські будівлі і сусідський дім. Причина загоряння – необережне поводження з вогнем, кажуть рятувальники. І додають, це лише початок сезону пожеж. З березня місяця, якщо вже починає теплішати погода, температура збільшується, тоді розпочинаються дані пожежі. В основному або господарі, які знаходяться біля даних масивів, тобто полів, які прибирають територію, або, наприклад, якийсь прохожий, який проходив, кинув недопалок або сірник. Під час вигоряння трави можуть загинути дрібні тварини. Активісти постійно діляться світлинами таких жертв у соцмережах. Екологи кажуть, спалюючи траву, люди ризикують перетворити свої ж землі на безлюдну пустелю. Всюди, де спалюють траву, просто скоро не буде ґрунту. А ґрунт утворюється тисячами років. Це не от залишки опалого листя або трави, які лишаються за один рік. Ну добре, якщо вони міліметр-два міліметри ґрунту утворять. Щоб утворилося якийсь відчутний прошарок ґрунту, потрібні, якщо не тисячі, то принаймні сотні років. Управи на паліїв немає, мізерні штрафи їх не лякають, а органів контролю, за словами екоактивістів, майже не лишилося. Стаття 77.1 адмінкодексу, яка, власне, називається «Незаконне спалювання сухих рослинних залишків», це стаття, яка входить в повноваження поліції. Але поліція не ходить по полях, луках, болотах, де підпалюють. Максимальне покарання за такі дії – 40 неоподатковуваних мінімумів для громадян та 100 для посадовців. Від початку року на Київщині сталося 444 пожежі, 85 з них лише за минулі вихідні. Вигоріло 156 гектарів. Основна причина – самовільне спалювання сухої трави. Анастасія Старовой, Даніель Косаковський, Олексій Шматов. Новини телеканал «Інтер». 16-річну шведку номінували на Нобелівську премію миру. Юна екоактивістка Грета Тунберг – засновниця міжнародного руху підлітків «Шкільний страйк за клімат». У 2018-му дівчина протягом місяця проводила одиночний пікет під парламентом Швеції з вимогою докладати більше зусиль для боротьби з кліматичними змінами. Вона виступила з промовою на кліматичній конференції ООН в Катовіце, а також на економічному форумі в Давосі, де сказали, що лідерам слід поводитись так, наче наш дім у вогні, бо так і є. Тайм визнав Грету Тунберг одним із найвпливовіших підлітків минулого року. Політики вважають, що зміни клімату можуть стати однією з причин війн та конфліктів. Тому Грета робить важливий внесок у мир. Історія в дрібницях. На Кіровоградщині у місті Олександрія художниця створила єдиний в Україні музей гудзиків. Звідки з'явилася така ідея та як її втілювали, розповість Олена Бринза. Маленькі, великі, потерті, блискучі, сторічної давнини і зовсім новенькі. У музеї гудзиків в Олександрії тисячі експонатів. Ті, які нам більш всього подобаються, це такі чиновничі гудзики, які носили чиновники. Да? От як зараз депутати значок носять опізнавальний, так раніше по гудзикам можна було зрозуміти, яку посаду займає чиновник. От також є військові гудзики, які показують, в якому полку служив. Ірина – художниця з міста Олександрія. Про гудзики може говорити годинами. 3 роки тому розпочала ремонт закинутої будівлі, аби перетворити її на арт-зону. Втілити таку творчу ідею мисткині допомогли волонтери та благодійники. Коли ж узялися вивозити сміття з будівлі, серед мотлоху знайшли тисячі гудзиків. Як з'ясували згодом, у цьому приміщенні колись була фабрика, де їх виготовляли незрячі. Спочатку ми знайшли багато ось такого сміття,
ну, це зрозуміло було вже, коли ми винесли лопату на світло, що там такі крапинки якісь, да, побачили, що це на 70% складається з таких гудзиків. Тепер це сучасний музей гудзиків, де збираються митці та майстрині. Колекцію доповнюють і випадковими знахідками, і раритетами з барахолок. Цікаві експонати приносять також місцеві жителі. У музеї переконані, такі арт-проекти цікаві й містянам, і туристам. Ми бачили ті кучі з цими гудзиками малесенькими, які валялися скрізь. Ми все це допомагали Ірі вигрібати, і врешті-решт це красота така получилася. Наразі в музеї проводять екскурсії для всіх охочих, а в планах художниці розширити експозицію та створити величезне гудзикове панно. Олена Бринза, Володимир Кувакін, новини, телеканал Інтер, Кіровоградська область. Більше новин на нашому сайті подробності.ua, а я дякую вам за увагу і прощаюся до завтра. Гарного вечора.